Доброго вечора, любим малятам і шановним дорослим! Сьогодні з вами ми поринемо у фантастичний і незвичайний світ історій від Ервіна Мозера, прекрасного австрійського письменника. Ервін Мозер. Морські фрукти. Джесіка була цілковито нетиповою кенгуру. По-перше, вона не боялася води. По-друге, якось у неї виникла неймовірна ідея посадити на морському дні фруктові дерева. А сталося це так. Одного дня Джесіка прийшла до двох кішечок, які також не боялися води. Їх звали Лариса і Пія. Вони жили в будиночку над морем і видавали на прокат пірнальне спорядження. Джесіка запросила навчити її пірнати. Ларисі та Пії довелося спочатку замовити для Джесіки спеціальне обладнання. У кенгуру були дуже великі лапи, а ластів її розміру в них на складі не знайшлося. Потім кішечки разом з Джесікою вперше спустилися під воду. З'ясувалося, що кенгуру неймовірно гарно плаває. Звісно, з такими довгими, сильними лапами та ще й у велетенських ластах. У них Джесіка плавала швидко, наче дельфін. Троє плавчинь щодня по годині тренувалися пірнати. Вочевидь, тоді кенгуру й придумала свою ідею з морськими фруктами. Свідки розповіли, що під час кожного занурення Джесіка й обидві кішечки брали з собою розсаду і саджанці фруктових дерев. Ніхто не розумів, навіщо. Фрукти на дні моря? Та це ж неможливо. Дерева ні за що не роститимуть на морському дні. Однак якось восени котик Флін і мишка Мелені вийшли в море своїм підводним човном, туди, де, звичай, пірнали кенгуру й обидві кішечки. І на власні очі побачили там підводний сад. Яблуні і груші хилилися під напором течії з гілками, повними стиглих фруктів. А на морському дні лежали велетенські кавуни. Які ж були на смак ті морські фрукти? Мабуть, трохи солонуваті. Однак мали бути дуже соковиті. Якими бувають фрукти на морському дні, ви довідаєтесь у власних снах. На добраніч, добрих снів!